Тут, а, тут може не бути базової станції. Їдемо на Майдані буде вовик. Короче, просто їдеш і тримаєш, якщо його щось не маєш, я вже надаю. Подивись, не файно. У мене є інтернет. Мене теж завантажується. Зараз, можливо, ми в онлайні. Героям слава! Все, ми, по-моєму, ми пішли. Зараз ми рухаємося по Хрещатику, як ви бачите, на Хрещатику також безліч людей. Так, ми і надалі рухаємося Хрещатиком. Як ви бачите, на Хрещатику також безліч людей. Супер, молодці. Спільне бачення з вами. Молодці.